بلا ليسكو щойно там перед нами щось було, я подумала собачка, а Коля каже то косуля. Вийшли погуляти трішки. Ти ж корову обдирала? Хто корову обдирав? Ну як хто? Собака що? Косуля. Ого. А як же ж нам тепер її знайти? Вони ще метра в полі. Ну було, мабуть, сюди зайти, так? Гарно так після дощу. Розмивалося. Пташечки співає. Ось такі. Давай, мабуть, далі заїду. Пойдем? Квіточки. Коля під'їжджає до мене. Клас! Потрібно там сфотографуватися. Яка краса! Гарно. Дуже. Дуже парить. Мабуть, буде дощ. Не мабуть, а точно. А от здесь сюди ми заїжджаємо? Тут у лісі. Конвалії зацвіли. Вау! Дуже гарно. Яка краса. Ми в Кіландашу. Это тебе. Дякую. Яка краса. Вау. Гарно дуже. Клас. Ось такий в мене букет. А минулого разу ми фотографувалися, сюди ставили мобілку. Вау, як їх багато. Це конвалій. Пойдем. Ну, положи телефон, пожалуйста. Я не відволікаюсь. Ой, ось які білі. Покажи телефон. А ти все смикаєш. Пахне приємно, кстати. О, куропатка. Там, мабуть, гніздо. Тихенько. Ого, а ось хрущ. Они в земле. Пойдем. Пахнут дуже. Угу. Я прям сильно.
конвалії просто на кожному кроці. Це ж сорняк, по суті. Тобто, як може бути це бур'яном? Це для тебе воно цвітє. Зараз наберемо з колею мішечок глиці. Гарно тут. Пташечки співають, душу звеселяють. Звуки природи дуже гарні.
Все, решил маленькие утилитарные задачи. Ну, уже цвели. Красиво так вот, когда роса. Класс. Я рано еще для грибов. Дякую. Дивовижні конвалі. Що? О, дякую, це мені? Да. Ой, які конвалі дивовижні. Необычні. Дякую. Пахучі. Ні, ну ти... Комарів багато. Дякую, це мені. Да, вроде. Ой, дивовижні конвалі. Ароматні. Дякую. Ось тут цілі плантації з конваліями. Пахотник. Смотри, как поросло грибами. Да. Ого. Ого. Да, под этим раком. Я шокована. Багато грибів. Мені здається, тут уже якась територія болочана. Аж чавкає під ногами. Смотри, бо дерево впаде. Ого. А мені цікаво, впаде чи ні? Не руби, Коля!
запрошень. И позихая, и бежит. Это она переизбытки эмоций. Ось, гарний такий кущ, цікавий. Козя ива. Що? Козя ива. Ця калина цвіте. Клас. Гарно цвіте. Зараз ми гуляємо в в молодіжному парку. Тут так багато ворін. Ворони. Я вже покаталася там на гойдалці. Гарна атмосфера, тепленько так. А це ось районний центр творчості дітей та юнацтва. Здесь всякі кружки були. Я сюди ходив, на гітарі примчав. Ага. Туризмом займався, теж сюди заходили пару раз. У нас тренування була по теорії. Так у нас в спортзалі.
спортзале или в лесу? Весна лес, зимой спортзал. Здесь в первой школе тренировались. Ну, так. Лучи и вперед под самым потолок прокачиваться. Так, шведская стенка главная. Я же там рисованием занимался.